не пустили нас. На пів дев'ятої. Тут стоїмо, не пропускають. В якій державі таке можливо? Ну, від у них дали їм приміщення. Чому ніхто не спитає, нащо їм на 13 чоловік і ще одне трьохповерхове приміщення? Друге питання. Скільки пустих адміністративних приміщень у місті сьогодні пустує? Да? Це треба за рахунок благополуччя одного колективу робити благополуччя іншому. Ми не займали самі це приміщення. Влада нам передала, так чому його треба забрати від профспілок? Ми що, якусь злочинну діяльність ведемо? Я 44 роки голова обкому профспілки. Люди мені довіряли, 44 роки обирали мене головою. І от на закінчення от таке відношення. Ну, вона ж будувалася як робоча, як профспілкова організація, і, власне, і повинна належати профспілкам за такою тяглою традицією. От, тому неприємно те, що відбувається нині так. Уперше за 56 років функціонування у цій будівлі будинку профспілок працівники не потрапили до свого робочого місця. 10-та ювілейна спроба райдерського захоплення приміщення виявилася успішною. Приблизно в 7:30 невідомі нам особи проникли в будинок, викинули сторожа, який прибирав на вулиці, зайшли в будинок, захопили будинок, забарикадувалися внутрі, і в даний момент вони знаходяться за дверима. Це зробила судова адміністрація, і безпосередньо керує голова адміністративного суду цією операцією. Є рішення урядове, яке повинні були вже виконати до 21 вересня, це 811, згідно якого повинні були передати цей будинок, тобто новий договір підписати ще раз з нами. Договір ми підготували, відправили, договір знаходиться в Києві, блокує судова адміністрація. Роботу профспілок на Закарпатті паралізовано. Слава Україні, єдине, що я можу сказати сьогодні. Спробували з'ясувати, хто ж там по той бік дверей будинку профспілок. Присутні правоохоронці коментувати відмовилися. Я не коментую нічого. Прес-службу нашу. Чому не коментую? Тому що ми зовсім по-іншому. Єдиний, хто пояснив, що відбувається, представник Закарпатського адміністративного суду. Далі пряма мова. Тільки в 17-му році Кабінет міністрів розпорядженням передав Державній судовій адміністрації, площі Народну 5, Державна судова адміністрація передала Закарпатському окружному адміністративному суду. З того часу Закарпатська обласна рада професійних спілок вчиняє протиправні дії і не допускає власника у власну будівлю. Незважаючи на те, що вони посилаються, що вони тут знаходяться 50 років, документів на власність у них жодного разу вони не змогли продемонструвати. Два місяці тому вони посилались на наявність постанови Кабінету міністрів, якою нібито треба частину приміщень їм передати. Фонд державного майна листом суду повідомив, що їм відмовлено в укладенні договору оренди. Державний виконавець актом від 29 листопада передав приміщення на площі Народній 5 згідно наказу господарського суду, який пройшов всі три інстанції, в Верховному суді встояв, згідно якого профспілки мають вивільнити приміщення. Державний виконавець виконує на стадії виконання рішення суду. Суд для того, щоб знову не допустити протиправних користувачів, наняв охоронну організацію, яка забезпечує охорону та, згідно наказу голови суду, забезпечує пропускний режим. Згідно цього наказу, не допускаються до приміщення суду сторонні організації, сторонні представники, крім працівників суду. Це не їхня робота. У них є власне приміщення на Собранецькій 150, площею 4900 квадратів. Наголошую власне, бо профспілки можуть мати лише приватну власність. От там приватна власність. Вони чітко її здають в оренду. Наразі ні суд, ні охоронні організації не вчиняли ні порушення громадського порядку, ні жодних протиправних дій. Працівники профспілок здаватися не збираються і надалі відстоюватимуть своє право працювати у цій будівлі на основі закону. Власне, на вулиці перед будівлею провели засідання президії облпрофради для узгодження подальших дій. Це я повідомив в Київ. Сьогодні будуть відправлені всі телеграми і відповідні листи усі посольства України про те, що як діє судова система на Україні. Це сьогодні наглядний приклад, де можна прийти, ознайомитися і подивитися, і побачити, що таке в наявності суди.